Audio Jungle. Thank you.
Через поле, через ліс. Я сейчас просто не хто до нас хорошо? Цей час приїхав? Через поле, хочеш не подивись? Хочеш, як гостей багато? Завітала до нас сам. Серед них видно дідькунка. Добрий день, свого! Перезвоню, хорошо? Худенька ялинка.
Становимся праворуч, праворуч. Раз, праворуч. Праворуч. Так, сюди. Взялись один до один, робимо паровозик. Паровозик робимо один до один. На плечики ручки. Ручки на плечики. І сюди повертається. Так. Робимо. Паровозик робимо. Стой. Молодец,
кидати і садочки, пуляти, лихо, смерзися земля. Навіщо ви стілець? І стілець не забираєте.